Вітаю, мене звати Наталка Седлецька, і це програма журналістських розслідувань «Схеми». Ми викриваємо корупцію та розповідаємо про неї в іменах та деталях. Доля країни часто вирішується не на протокольних зустрічах можновладців під прицілом телекамер, а під покровом ночі, коли місто спить. Тоді до впливу на державні рішення підключаються невидимі гравці, наприклад, олігархи. Ми систематично намагаємося фіксувати такі неанонсовані таємні зустрічі, викривати українську кулуарщину. І це фігурантам таких викриттів подобається все менше. Черговий раз вони намагались перешкоджати нашій журналістській діяльності. Цього разу ми стали свідками нічних подій у Міністерстві внутрішніх справ, очолюваному Арсеном Аваковим. Фактично третьою людиною в країні за впливовістю після президента та прем'єра. Спеціальний репортаж Михайла Ткача. 22 червня, Київ, бізнес-центр Карнегі. Охорона підганяє дві автівки під вихід. Особою, яку пильно охороняють, виявляється донещодавна прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Його офіс тепер тут. Нині кортеж колишнього прем'єра має три автівки супроводу. За 5 хвилин кортеж Яценюка заїжджає у бокові ворота Міністерства внутрішніх справ, очолюваного його впливовим однопартійцем Арсеном Аваковим. В цей момент біля шлагбауму МВС уже стоїть автівка супроводу та охорона олігарха Ігора Коломойського. Тим часом у бокові ворота Міністерства внутрішніх справ заїжджає автівка, якою користується голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв. Доброго дня. Це вас турбує Радіо Свобода, програма «Схеми». Мене звати Михайло Ткач. Скажіть, будь ласка... Не можу говорити зараз, вибачте. Коболєв приїхав до Міністерства внутрішніх справ за годину до того, як в іншій точці Києва мало початись засідання наглядової ради «Укрнафти». У цій компанії саме Коломойський є одним з ключових акціонерів. І саме ця компанія наразі заборгувала державному бюджету близько 10 мільярдів гривень. Коломойський зараз робить все для того, щоб повернути 10 мільярдів кубів газу в натуральному вигляді. Не грошима. Голова «Нафтогазу» залишив МВС лише за 5 хвилин до початку засідання наглядової ради «Укрнафти». А отже, перебував у міністерстві Арсена Авакова майже годину. З приводу вчорашнього вашого візиту до Міністерства внутрішніх справ, де ви одночасно перебували з паном Коболєвим і паном Яценюком. Міністерство внутрішніх справ з паном Коболєвим і з паном... Ви нічого не плутаєте? Ні, не плутаю. По-моєму, ви що-то плутаєте. Тобто ви вчора не були у Міністерстві внутрішніх справ? А що говорить господин Яценюк, господин Аваков? Ну, ви знаєте наш підход? Ми люди частні. Ми чекаємо коментарів від уважаємих персон. Згодом виявилося, що надважливе засідання наглядової ради «Укрнафти» було зірване через відсутність кворуму. Спочатку планувалося засідання на 5-ту годину, потім я знала про те, що воно було перенесено на 8-му. Коли я прийшла о 8-й годині, нікого не було, окрім представника менеджменту компанії Ролінгса і його фінансового директора. На початку 10-ї прийшов пан Коболєв, голова наглядової ради, представник «Нафтогазу», і озвучив те, що міноритарний акціонер прийняв рішення не приймати участь у засіданні. Ми зарані предупредили НАК «Нафтогаз», що ми не будемо, тому що нам адвокати, которые ведут процесс в Стокгольме, категорически запретили это делать. То есть сначала они рекомендовали, а потом категорически запретили. Натомість засідання у Міністерстві внутрішніх справ не просто відбулося, а й, схоже, планувалося без зайвих свідків. Щойно наша автівка з'явилася під МВС, охоронці Коломойського одразу починають їздити довкола. Далі охоронці олігарха йдуть повз наш автомобіль з ось такими наклейками. З наклейками у руках охоронці постійно чатують за нашим авто. Щойно ми залишаємо авто на парковці, як до нього одразу під'їжджає супровід Коломойського. І їде лише тоді, коли підходить журналіст.
Нам вдалося зафіксувати, як згодом охоронці вже пішки йшли у напрямку нашого авто. Коли наступного разу ми підійшли до авто, на нас чекала неприємна несподіванка. Лобове і бокове скло заклеїли саме тими наклейками, які були у руках охоронця олігарха Коломойського. От ми, коли підійшли до авто, побачили, що лобове скло та бокове скло заклеєне наклейками. Поліція приїжджає за декілька хвилин. Ми стоїмо у... Це ж правильно, ми законно припарковані, ми не порушуємо жодних правил. Ми стоїмо у паркувальній зоні. Так, правильно, правильно. Ми пишемо заяву, поліціянти знімають відбитки пальців. Користуватися авто неможливо, адже місце водія заклеєне з усіх боків. Цікаво, що ви знімаєте, тому що режим, режимний об'єкт. На радіо «Свобода», програма «Схеми». Я вас зрозумів. Знімаємо, побачили, що олігарха Коломойського стоїть охорона біля. Міністерство, і нам стало цікаво. Тобто ви зацікавили, що вони сьогодні заїхали, да? Ви не знаєте? Я зрозумів, ні, я не знаю. Ані автівка Коломойського, ані кортеж Яценюка до самого ранку не залишали будівлю МВС, ані через центральний, ані через боковий виїзди. Найбільш ймовірно, таємних візитерів потайки вивезли на інших машинах, адже ми у публічному місці знімали відкрито та не приховувались. Вже о 6-й ранку у дворі на внутрішній парковці міністерства ми виявили позашляховик, схожий на той, що супроводжував сюди Яценюка увечері, а також автомобіль BMW, дуже схожий на модель, якою зазвичай пересувається олігарх Коломойський. Ігор Коломойський раніше неодноразово висловлював підтримку Арсенію Яценюку, коли той був на посаді прем'єра та від якого в тому числі залежав і сам бізнес Коломойського. Тепер, після обрання прем'єром президентського кандидата Володимира Гройсмана, Коломойський так само знаходить способи близького спілкування із найвищим керівництвом держави. У владних колах розповідають, що саме Арсен Аваков може виконувати роль такого посередника у перемовинах між Коломойським та президентом Порошенком. Схоже, такі таємні неанонсовані зустрічі олігарха на території міністерства Авакова, свідками якої ми стали, скоріше підтверджують цю тезу, аніж спростовують. Тут мав бути театр. Це історія про те, як мешканці Житомира доручили приватній фірмі добудувати свій гастрольний театр у зоні громадського відпочинку. А фірма знесла довірену їй недобудову і зводить там черговий житловий комплекс. За фірмою, що так зухвало вчинила з давньою мрією громади, стирчать вуха народного депутата, колишнього регіонала Володимира Зубика, який і до цього неодноразово ставав фігурантом розслідувань про сумнівні з точки зору законності забудови. Історію дослідила Анастасія Іванцова. Культури і відпочинку імені Гагаріна у Житомирі – це пам'ятка садово-паркового мистецтва. Основний центр відпочинку місцевих мешканців в історичній частині міста. Тут і 300-літні дерева, і мальовничі схили до річки Тетерів. Саме тому по сусідству із парком давно вирішили зробити оазис культурного відпочинку – збудувати гастрольний театр. На місці храму Мальпомени зараз зростає черговий житловий комплекс компанії з орбіти народного депутата України, перебіжчика із партії регіонів Володимира Зубика. І, схоже, компанія навмисно роками нищила недобудову театру, аби тільки отримати землю. В Житомирі нет ни одного зала с вместимостью 1500 мест и больше. И хорошие коллективы практически сюда не ездили.
потому что они ездят только там, где есть зал большой вместимости, им нерентабельно ездить. Це Володимир Нікулін, архітектор і почесний мешканець Житомира. Саме він був ініціатором створення гастрольного театру і почав тоді втілювати його у життя. Це був 1983 рік, коли тодішній виконком міста вирішив розвивати цю територію і звести в притул до парку у сусідній зеленій зоні гастрольний театр. Під такі потреби виділили майже 1,5 гектара землі. Для цього навіть відселили людей, 8 житлових будинків та перенесли 2 дитячі садки. Все це коштом тодішнього бюджету. Сценічна частина театру 4-этажна, з кровлі, зроблена робочі роботи, електропроводка, частина полу була зроблена, штукатурена, підводка каналізації, водопровод, отоплення було зроблено. І ось це зрительна частина. Тобто, фактично, основа для майбутнього театру вже була готова, залишалось тільки навколо нього сіти. Та з розпадом Радянського Союзу будівництво припинилося, і про театр для містян згадали тільки у новому тисячолітті, у 2004-му. Завершити давній задум доручили приватній компанії. Тоді столична компанія «Інвестиційні технології» придбала у Фонду держмайна України в Житомирській області незавершену 4-поверхову будівлю театру за 375 тисяч гривень і зобов'язалась добудувати його протягом 5 років. До того ж, у договорі зазначено, відповідальність за руйнування або псування об'єкту лежить на покупцеві. Таким чином, приватна компанія купила театральну недобудову, а землю під неї взяла у міської ради в оренду, нібито для обслуговування будівництва театру. Минуло 5 років, але проект так і не рушив з місця, попри прописаний дедлайн. Як стверджує нинішній директор фірми у письмовому коментарі схемам, у першу п'ятирічку компанія шукала інвесторів на проект, адже сама не мала грошей на його здійснення. Тож Фонд держмайна Житомирщини продовжив умови контракту інвестиційним технологіям ще на 5 років. За 5 років підприємство інвестиційної технології взагалі там нічого не зробило, крім як подавало отчети. И о том, что проводятся проектные работы, идет работа по выделению земли. Не минуло й другої п'ятирічки, як компанія знову просить внести зміни до договору. І 2011-го туди додають фразу про можливе перепрофілювання на будівництво житла. А уже в листопаді 2013 року компанія і справді реєструє декларацію про початок виконання будівельних робіт на цій орендованій землі на будівництво житлового комплексу. А міська рада, як кажуть юристи, супереч генеральному плану Житомира погоджує детальний план території на Старому бульварі для таких цілей – зведення житла, чим фактично узаконює дії фірми «Інвестиційна технологія». Ба більше, згодом у 2014-му зносять і недобудований театр, посилаючись на експертний висновок, що будівля в аварійному стані. Юристи, що тепер намагаються відбити зону громадського відпочинку у комерсантів в суді, наполягають, що своїми діями компанія «Інвестиційна технологія» порушила умови контракту купівлі-продажу. В нормальному государстві фонд держмайна должен був прийти, зробити акт о проделаних роботах і попросити їх там возмістити ущерб, нанесений їх бездіяльністю. Но в нашому государстві ніхто на це не звернув увагу. У компанії «Інвестиційна технологія» стверджують, вони мали повне право знести недобудову театру. Мовляв, вона була в аварійному стані не тільки протягом тих 9 років, коли вони не займалися його будівництвом, а й навіть коли вони її купували. До того ж, з відповіді випливає, що компанія від початку не збиралася завершувати будівництво театру. Об'єкт вже на момент придбання перебував у дуже поганому стані, оскільки його спорудження відбувалося ще за часів СРСР у 80-х роках минулого століття. За таких обставин єдиним раціональним виходом був пошук інвестора та демонтаж об'єкта з будівництвом на його місці об'єктів житлового та громадського призначення. Втім, контракт інвестиційних технологій з Фондом держмайна Житомирщини укладався так, що жодної відповідальності за це не передбачали. Всі спірні ситуації вирішили влагоджувати шляхом переговорів. За генеральним планом Житомира, уся ділянка за зеленим парканом за моєю спиною – це територія громадської забудови. Тобто те місце, де місцеві мешканці могли б відпочивати, розважатися, проводити вільний час із сім'ями. Та замість раніше обіцяного гастрольного театру місцеві мешканці отримали чергову багатоквартирну забудову.
Один із будинків цього комплексу уже зведений і чекає своїх мешканців. Та тут планують звести ще 5 таких же. Тож зрежисував усю історію з отриманням землі під житловий комплекс під вивіскою гастрольного театру. Хто отримає прибуток від цієї справи, що виявилося бізнесом? Зводить комплекс компанія «Інтергалбуд». Її тісно пов'язують із депутатом з групи «Відродження», колишнім регіоналом Володимиром Зубиком. Зв'язок із депутатом та між компаніями прослідкувати нескладно. Кінцевим бенефіціаром компанії «Інтергалбуд» є Валерій Кулаков, що на початку нинішнього скликання парламенту він був помічником Зубика, як і 10 років до того. Компанії зареєстровані на Анрі Барбюса 28Б у Києві, там же, де знаходиться громадська приймальня депутата Зубика. У цьому ж приміщенні юридично знаходиться і інвестиційна технологія, яку очолює Микола Дмух, юрист зі Львова, який починав свою кар'єру у дочірньому підприємстві «Інтергала». Тобто компанія «Інвестиційні технології», яка майже 10 років знищувала чотириповерхову недобудову театру, і забудовник цієї землі «Інтергалбуд», є спорідненими та ще й схоже працюють під крилом народного депутата України Володимира Зубика. Тож ми вирушили до головного офісу «Інтергала» у Києві, який за сумісництвом є і громадською приймальнею депутата Зубика, аби запитати, що він думає про те, що житомиряни залишаться без театру через близьку до нього житлову забудову. Втім, Володимир Зубик відмовився від коментаря на камеру і відповів нам тільки письмово. У відповідь на ваш запит повідомляю вас про те, що як народний депутат України не маю стосунка до будівництва ЖК «Сіті Парк» у Житомирі за адресою Старий бульвар 14, а також до компаній товариство «Інвестиційна технологія» і товариство БК «Інтергалбуд». Втім, журналісти-розслідувачі, що глибоко досліджували бізнес Володимира Зубика, пояснюють, такі непрямі зв'язки якраз і свідчать про неформальну пов'язаність депутата і компанії. Якщо ці три ознаки є, якщо фірма прописана в гнізді, в родовому такому бізнесовому інкубаторі, якщо там депутатська приймальня, якщо засновником є людина, яка пов'язана з самим депутатом, помічницькими стосунками, це для мене, як журналіста-розслідувача, це вже три критерії того, щоб поєднувати всі ці історії в одну. Будівництво ЖК у Житомирі замість обіцяного театру не перший випадок, коли компанії з орбіти Зубика зводять житлові комплекси на землі, що від початку призначалися для зовсім інших цілей. Наприклад, схеми раніше розповідали, як у Києві «Інтергалбуд» звів 2 висотки на землі, відведеній для церкви, а для резиденції патріарха Філарета на Десятинному провулку добудував зайві поверхи. Нині житомиряни намагаються зупинити хоча б майбутню забудову. Мовляв, змирилися з тим, що тут уже стоїть незаконно зведений будинок та бояться розширення комплексу, що сягне в притул до парку. Мовляв, це може нашкодити старим деревам. У нас є парк Гагаріна, який будував барон де Шадуа. Так що у нас якби парк має таку історичне коріння. Коли дитиною приходила, на всіх деревах були надписи, що це за дерево. І на латинській, і на, ну, мабуть, російській мові. Інвестиційна технологія під брендом «Інтергала» дійсно планує звести на цій території ще 5 будинків. Цього разу у компанії стверджують, що віддадуть не менш як 300 квадратних метрів житла сім'ям воїнів АТО. Нині компанія збирає всі необхідні дозволи від відповідних інстанцій. І якщо одразу після Майдану міська рада Житомира навіть визнавала це будівництво незаконним, то зараз там змінили риторику. Розглядається варіант одної секції. Одной секции, которая отделит зону парка от автомобильной стоянки и от автомобильной мойки, с дополнительными условиями, которые были выдвинуты инвестору, в частности, передача квартир для участников АТО. Один вариант, мы можем дальше продолжать судиться. У нас будет много лет стоять забор в центре. Другой вариант, найти какой-то цивилизованный механизм решения этой проблемы.
Тож після 10 років, схоже, навмисного руйнування театру та зведення першої висотки всупереч генеральному плану Житомира, міська рада таки ніби здалася і готова навіть частково пристати на умови комерсантів, що працюють під крилом впливового народного депутата. І які, вочевидь, самі посприяли тому, щоб театру на цій землі не лишилося. Тож активісти програють суди один за одним. Судді аргументують своє рішення тим, що місто вже, мовляв, погодилось на забудову, а отже й скаржитись нібито немає на що. Та активісти не здаються і подали касацію. Місцеві мешканці сподіваються, що їм таки вдасться повернути землі справжнє цільове призначення для громади міста. Тож опускати завісу цієї вистави ще зарано. Далі буде. В Україну з візитом приїхала колишній американський прокурор Марта Борщ, яка домоглася ув'язнення у Штатах українського прем'єр-міністра Павла Лазаренка. За довгі роки розслідування української високопосадової корупції вона добре знає її у прізвищах та цифрах. Хто з фігурантів американського розслідування залишається в активній українській політиці? Та чому сотні мільйонів доларів, викрадених Павлом Лазаренком, так складно повернути в Україну? Про це далі. Сергій Андрушко. Грудень, 1998 рік. Це остання прес-конференція колишнього прем'єр-міністра України Павла Лазаренка в Україні. Більше сюди він не повертався. Уже через 2 місяці у лютому його затримують в аеропорті Нью-Йорка, а через 8 років розслідування та домашнього арешту окружний суд Сан-Франциско засудить Лазаренка до 9 років в'язниці та штрафу на суму в 10 мільйонів доларів США. Суд присяжних визнав Павла Лазаренка винним у відмиванні грошей, шахрайстві з банківськими переказами і здирництві. А це Марта Борщ, колишній федеральний прокурор. Саме вона допомогла довести до засудження Павла Лазаренка. Зараз вона приватний адвокат. Приїхала в Україну давати лекцію для українських детективів та студентів. За протоколом вимушена попереджати, що усе, що вона каже, тепер її власна думка, а не офіційна позиція США. Про Павла Лазаренка як прем'єр-міністра вона згадує просто. Він збирав данину з бізнесменів. Наскільки я розумію, виходячи з показань свідків, гроші переказувались Павлу Лазаренку, бо він вимагав 50% прибутку від більшості бізнесів в тих сферах, в яких він мав вплив. З початку незалежності України Павло Лазаренко був завжди на державних посадах. Утім, у США, в Каліфорнії, він придбав свій будинок. Також з'ясувалося, що він мав панамський паспорт та мільйонні рахунки в різних країнах світу. Прокурор Марта Борщ збирала факти, опитувала свідків, у тому числі й тодішніх українських високопосадовців та олігархів. Ось як вона описує ситуацію в Україні в часи прем'єр-міністра Лазаренка. Корупція в Україні – це колосальна проблема, як і в усіх колишніх республіках Радянського Союзу. Бо коли розпався Союз, республікам потрібно було терміново сформувати уряд. Не було цивільних інституцій, які були на Заході. Була велика кількість природних ресурсів, які вивільнились і нікому не належали, бо до цього були у державній власності Радянського Союзу, і тому була така шалена приватизація. Особи збагачувалися, і не було конституційних чи громадянських інструментів, які б це упередили. І в результаті корупція стала системною. На американському суді у справі Павла Лазаренка згадували також Юлію Тимошенко. В нас були докази, що були перекази з рахунків, які, на нашу думку, контролювалися пані Тимошенко, на рахунки, які контролювалися паном Лазаренком. Ми представляли ці докази частково під час судового провадження. На нашу думку, виходячи з доказів, які були нам доступні, частка статків Павла Лазаренка була отримана від прибутків компанії, яка називалась ЄСУ і імпортувала природний газ з російського «Газпрому». На нашу думку, пан Лазаренко отримав через цю схему мільйони доларів. У 1995-96 роках Юлія Тимошенко очолювала компанію ЄСУ – Єдині енергетичні системи України. В той час це найбільший портер природного газу в Україну з Росії та країн Середньої Азії. Та суд в Америці у справі Павла Лазаренка відхилив прохання прокурора Марти Борщ про залучення до справи Юлії Тимошенко. Як вважає нині вже колишня прокурорка США, через відмову Росії сприяти в наданні доказів.
Врешті-решт, суд Сан-Франциско відхилив обвинувачення, які готувалися не в цивільному фрагменті, бо вважалося, що обвинувачення не представило достатньо доказів. Частково проблема полягала в тому, що, щоб довести цю частину справи, потрібна була допомога з боку Росії, щоб допитати свідків, які були причетні, і отримати документи. І ми не отримали жодної допомоги з Росії. Відповідно, нам не вдалося довести цей елемент обвинувачення. На лекції у Києві Марті Борщ кілька слухачів ставлять запитання щодо ролі Юлії Тимошенко, часи прем'єр-міністра Павла Лазаренка та перерахунків, здійснених компаніями, пов'язаними з нею. Ми вирушили до Юлії Тимошенко, щоб отримати її офіційну позицію стосовно американського розслідування. Українська сторона, яка тоді представляла режим, який тоді, ви знаєте, був скинутий шляхом революції, він намагався мене як лідера опозиційного руху просто скомпрометувати і практично засадити у в'язницю. Але я дуже дякую американському правосуддю, що американське правосуддя розібралося і повністю викинуло всі ці обвинувачення, які були передані українською стороною для того, щоб мене просто прив'язати до імені Лазаренка. Сьогодні є рішення суду, американського суду, не українського, не Печерського, що ніяких доказів будь-якого порушення закону не з мого боку, не з боку компанії, яку я 20 років тому очолювала, не виявлено. І рішення суду поставило крапку. Дякую вам дуже. Дякую. Дуже дякую. Павло Лазаренко став найбільшим українським високопосадовцем, який був засуджений за всю історію незалежності України. Загалом, за інформацією ЗМІ, американській системі правосуддя вдалося встановити місце знаходження близько 250 мільйонів доларів, які були виведені Лазаренком з України корупційним шляхом. На сьогоднішній день жодної копійки коштів Лазаренка в Україну не повернуто. Не повернуто, тому що держава Україна нічого для цього не зробила. Частина коштів перебуває сьогодні заморожені є, і їх повернення залежить виключно від уряду США, від його доброї волі. В будь-якому разі їх не можна повертати в Україну, тому що є великий ризик, що їх розкрадуть. Так, їх можна повертати лише в тому разі, якщо буде продуманий такий механізм, який убезпечить їх від подальшого розкрадання. У 2014 році суд у Вашингтоні ухвалив рішення 100 мільйонів доларів, які ховав пан Лазаренко в офшорах, розділити. 25 мільйонів доларів мав отримати банк на острівній державі Антигуа, а 75 мільйонів доларів мали надійти на рахунки американського уряду. На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проєкт Української служби Радіо Свобода та Першого. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!